Про перемир'я на Донбасі можуть оголосити 20 або 21 грудня. Технічне рішення має забезпечити тристороння контактна група після того, як ОБСЄ проведе верифікації на лінію розмежування. Про це повідомив міністр закордонних справ України Вадим Пристайко в інтерв'ю агенції «Уніан». За його словами, спостерігачам моніторингової місії треба щонайменше доба, аби підтвердити дотримання сторонами умов, узгодженими на саміті нормандської зустрічі. Урядовець наголосив, наразі українська сторона готує пропозицію стосовно розведення сил і засобів ще на трьох ділянках у зоні ОС. І ці райони мають вагоме гуманітарне значення. Нагадаю, раніше голова МЗС заявив, що Київ може повернутися до ідеї введення контингенту ООН на Донбас, якщо врегулювання на базі Мінських угод не давати результатів.